Ця команда сформувалася 14 місяців тому. Тоді, коли ми стали членами уряду, до речі, коаліційного уряду, нас сформувало 5 фракцій коаліції. Так само дуже різних фракцій коаліції. Частина з цих фракцій зайшли в коаліцію, щоб зразу стати фракціями опозиції. Ми не знали, багато один з нас, один з одним не знали один другого. І знаєте, перші місяці було складно притертись, тому що частина людей – це суто, ми їх так називаємо, наші технократи, а наші технократи нас називають політиками. В результаті зараз стала команда. А можна попросити руку підняти? Хто з них технократи, а хто з них політики? А ви ще не завершили? Я ще не завершив. А зараз стала єдина команда, політична команда технократів. Тому піднімайте всі, дорогі друзі, руку. Я готовий перший. Нам вдалося все-таки от за цих 14 місяців стати насправді командою. І оцей той командний дух, який, в принципі, був відповіддю на виклик. Нам кинули виклик. Нам не тільки як уряду, нам як країні кинули виклик. Виклик популізму, виклик боротьби за владу, виклик брехні, виклик неправди і несправедливості. І ми відповіли на цей виклик. Ми сказали, ми прийшли єдиною командою, кожен з нас робить свою роботу. Ніхто не каже, що ми самі досконалі. Ми дуже далекі від досконалості. І я це відверто визнав, що ми робимо дуже багато помилок. Надто багато на наші плечі впало. І ми просимо вибачення за ці помилки. Але так само завдяки нашій роботі і тому, що ми робимо висновки з наших помилок, ми рухаємося і рухаємося вперед. І ми здаватись не будемо. Абсолютно правильно, що уряд робить непопулярні кроки. Це є правда. Так, це дійсно є не самий популярний уряд. Тому що ми не ставили для себе за мету бути популярними. Ми ставили для себе за мету провести в країні ті реформи, які не проводив жодний уряд протягом 20 років. Чому? Тому що кожен уряд і кожен прем'єр, як політичні фігури, ставили для себе тільки одну мету – політичний рейтинг. Хтось тисячі роздавав, хтось обіцяв золоті гори, хтось очікував наступних парламентських виборів з тим, щоб взяти ще більше влади. Коли ми йшли в уряд, ми відверто сказали – ми будемо робити непопулярні реформи. Ми нічого нікому не обіцяли, надзвичайно. Ми сказали, да, шлях дуже і дуже важкий. Країна в стані війни. Країна втратила внаслідок російської військової агресії Донецьк, Луганськ, Автономну Республіку Крим. Країна втратила 20% економіки. Країна переживає один з найскладніших криз взагалі за всю історію української незалежності. І ми отримали цей виклик як український народ. Було прийнято рішення, що цей уряд буде шукати відповіді на ці виклики. І нам потрібна допомога. Коли ми приймаємо це дійсно непопулярне рішення про запровадження ринкових тарифів в країні, замість того, щоб відверто всім нашим партнерам по коаліції, всім, вийти і сказати, ну не можна купувати газ по 200 доларів, а продавати його по 20. Тому що хтось повинен різницю 180 доларів заплатити. Ну не може бути таке, що людина, яка має низькі доходи, платить за житлово-комунальні послуги так само, як і той, який має декілька тисяч квадратних метрів житла і заробляє сотні тисяч гривень. Це є несправедливо. Але той, хто потребує допомоги від держави, той отримує цю допомогу через субсидії. І завдяки нашій реформі. Ну хто міг подумати, що на кінець-то український уряд 2 роки підряд не буде святкувати Новий рік під російським «Газпромом». Тепер уже не ми залежні від російського газу, а Росія залежна від українського ринку. І замість того, щоб ми всі разом, підкреслюю, разом, ті, які прийшли після виборів 2014 року, ті, які сповідували європейські цінності і європейські принципи, разом рухались, приймали удари спільно, почали бити в спину. Ну ми сильні, ми приймаємо будь-які удари. І тому та політична криза, яка сьогодні виникла, вона була потрібна. Тому що кожна криза – це можливість. І ми це використовуємо як можливість для того, щоб очистити країну від політичної корупції, від впливів і від закулісної української політики. Нам кинула виклик – політична корупція і закулісна українська політика. І ми на нього відповідаємо. Тому це кожен день боротьби дуже складної. Непростої, але
вся ця команда, яка є у нас сьогодні, вона сповідує правильні принципи. Вони просто, всі ми, віримо в те, що країна повинна змінюватись. Ми не можемо змінити все за один день. Але ми це робимо від дня до дня. І саме тому країна буде змінюватися. І треба, щоб всі так само розуміли. І саме тому та політична криза, яка виникла, вона зараз потрібна.